мультик був просто чудовий. А я нагадую, що ми говоримо про те, чому хлопчиків одягають у блакитне, а дівчаток у рожеве. І у нас для вас невеличка нова інформація. Ми з'ясували, що до князівських нагород також додавалися муарові стрічки. Рожева зі стріблястим оздобленням і блакитна. А ще з'ясували, що обидва кольори заспокійливо діють на дітей. Ось чому діти швидко перестають плакати, якщо їм дати іграшку рожевого або блакитного кольору. Так, рожевий навіть використовується в багатьох лікарнях для заспокоєння пацієнтів. А блакитний допомагає зосередитися. Отже, блакитні і рожеві подушечки та одяг нам не зашкодять. А якщо дітлахам в кімнаті використати жовтий колір, то потрібно врахувати, що він дуже веселить і збуджує нас. Я зрозуміла, що якщо відпочивати у цій кімнаті, то буде дуже важко, постійно буде хотітися гратися, веселитися, розважатися, так? Правильно! О. А червоний не підходить. Він, змушує наше серденько швидше битися, тож ми стаємо, в принципі, активнішими. Так, а світло-зелений колір, який символізує юність, весну і ріст, добре впливає на дітей. Отже, ми вам бажаємо спокою, гармонії і радості. А також приємних кольорів та вражень від навколишнього світу. Побачимось! До побачення! Ялок заповнить Олю і з'явиться умить. Ялоля світ дитячий, де так цікаво жить.